Ну а далі про Курщину будемо говорити із документалістом. Військовий журналіст Богдан Попадін долучається до нашого ефіру. Пане Богдане, наші вітання. Добрий день вам. Вітаю. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями як документаліст. Що найперше привернуло вашу увагу? Можливо, що вас здивувало? Напевно, мене найбільше всього здивувало те, що, наприклад, коли ми заїхали в Суджу, я не побачив абсолютно місцевих людей. Якщо згадати події 22-го року і як нас, наші громадяни виходили на площі міст і просто перекривали, протестували проти російських окупантів, то тут в Суджі та стелах, які поруч, такого немає. І це факт того, що росіяни, вони народ, який, ви знаєте, підконтрольний диктатору. І любов і така, знаєте, віра в свободу в росіян вона вже давно втрачена. І, звичайно, це на перше, що мене здивувало. І дійсно, те, що зараз відбувається в Курській області, воно війде в підручники історії. Це 100% зрозуміло, тому що операція насправді надзвичайно цікава з точки зору її проведення і з точки зору її підготовки. А розкажіть, будь ласка, ще трішечки детальніше про самих місцевих. Чи йдуть вони на контакт із журналістами, чи роблять це охоче, що розповідають, що думають про Збройні Сили України, як загалом оцінюють ситуацію, чи немає в них таких настроїв, що російська влада їх кинула? Щиро таких, ну, дивіться, з мого досвіду люди будуть вам казати те, що ви хочете почути. І тому тут треба бути таким тонким психологом і розуміти, людина тобі бреше, або вона каже те, що ти хочеш почути в даний момент. Тому, звичайно, через Суджу в 22-му році війська Росії заходили в Сумську область і безпосередньо рухались в напрямку Тростянця, Хтирки, де йшли важкі бої. І через місяць-півтора вони туди вже й виходили. Тому ці громадяни, вони бачили війну і тепер вже безпосередньо в ній приймають участь. Ну, на жаль. Чи вважається, кинула їх Російська Федерація? Ну, я думаю, що кожен всередині має для себе цю відповідь, звичайно, так. Тому що їм обіцяли, що це буде короткострокова кампанія в Україні, там, до 2 тижнів, і все закінчиться. А як бачимо, на 3-й рік війни СВО вже проходить в Курській області. А як наші воїни ставляться до людей на Курщині? Чи немає якихось сутичок? Ви сказали, що не виходили на протести місцеві, але тим не менше, можливо, в якихось там приватних розмовах вони якось протестували, обурювалися? Ні, ви знаєте, от чим ще дивує Курщина, що це північна Слобожанщина, і там багато місцевих, напевно, відсотки 70-80 розуміють українську мову і український діалект. І вони навіть спілкуються не характерною російською мовою, а більш такою, як суржиком. І тому ментально ці люди, вони близькі до українців. І тут абсолютно якихось конфронтацій немає. І ці люди повинні в першу чергу задавати питання за того, за кого вони голосували на виборах і чому режим в Росії, він вже більше 20 років путінський. Ну, до речі, тут такий цікавий момент стосовно гуманітарного коридору, тому що його Україна збирається відкривати в обидва боки, і в сторону нашої держави, і в сторону Російської Федерації, але РФ поки не зверталася з відповідним приханням. А чи були, можливо, місцеві, які виявляли бажання скористатися гуманітарним коридором, коли він запрацює, і поїхати до території України? Такі питання не піднімались, але на мою думку, що гуманітарні коридори в бік Росії, вони зараз взагалі не є можливими, тому що війна дронів, війна технологічна. І взагалі, ви знаєте, я бачив багато кадрів, які ніде не публікувались, на жаль.
кадри розстріляних машин з місцевими, які намагались виїжджати на підконтрольну Росії територію, і ці автівки розстрілювалися саме росіянами. А чому вони розстрілювалися? Тому що росіяни не розуміли, хто це їде, чи це було зроблено зумисно для дискредитації ЗСУ? Тому що росіяни думали, що це, можливо, ДРГ противника, яке намагається... Ну, сама ж операція була задум в тому, що швидкі мобільні групи просуваються вглиб території ворога, там закріплюються і так далі, далі, далі. Клаптик за клаптиком. І тому, можливо, вони вирішили, що ці мобільні групи вже пересідають на цивільні автівки і намагаються просуватись далі. Ну і, звичайно, така паніка і дезорганізація в складі ворога призводить до того, що вони просто стріляють по всьому, що бачать і що рухається в їх бік. А таких випадків багато? Ну, я бачив, особисто я бачив 5-6 машин таких. Як загалом стосовно руйнування інфраструктури? Ну, якщо брати Суджу, західна частина міста майже не зруйнована. Там є, ну, є одиничні такі випадки, як будинок, там, дом культури, так, такі пошкодження. А ось цивільна інфраструктура вся ціла. Звичайно, східна Суджа, там, де безпосередньо йдуть зіткнення, там ситуація складніша. Дуже мене здивувало, до прикладу, відео, які записували наші військові, коли там, ну, літніх жіночок запитують, чи є у вас продукти, а вони кажуть, так, ми самі пограбували магазин, і у нас вони є. І мене це насправді шокувало. Таких випадків багато. Займаються мародерством росіяни самих же себе, грубо кажучи. Я особисто не бачив таких випадків, але скажу, що всі магазини, вони там розбиті двері, розбите скло, тому, в принципі, кожен може зайти і взяти йому все, що запотрібно. Але я ось заходив в магазин «Магніт», який на центральній площі, то там на полицях купа товару, і сказати, що там є якась черга з мародерів, ну, напевно, ні. Є безліч інших магазинів, можливо, там ситуація більш така критична, і звідти є якісь, ну, певні ознаки мародерства, але треба розуміти, що ці люди, вони не готувалися до війни, вони не робили там будь-яких запасів їжі або води, і, звичайно, що їхнє існування зараз припало на їх самих. І, звичайно, вони виживають як можуть. І навіть незважаючи на це, хлопці, коли їдуть на Курщину, беруть з собою тухпаї плюс додаткову їжу, щоб по дорозі, якщо когось зустрінуть, роздавати. І такі випадки є. Наші воїни абсолютно адекватно відносяться до цих людей. І, звичайно, це велика повага їм за це. Так, тому що ми дотримуємося норм міжнародного права. Пане Богдане, можливо, вам вдалося поспілкуватися із полоненими російськими військовими? Якщо так, то що вони кажуть? Так, ми спілкувалися зі строковиками, які потрапили в полон. Ну, що кажуть? Вони були перекинуті з Білгородської області на Курську. Казали, що тут буде спокійніше. Тут нема обстрілів, не планується там атака збройних сил і сил оборони. І вони абсолютно не були готові до того, що відбудеться. Строковики були розбавлені, так би мовити, контрактами і ахматівцями, напевно, для того, щоб, якщо буде якийсь критичний момент, для того, щоб ці люди, можливо, своїм прикладом або з досвідом могли змотивувати цих людей. Але, звичайно, що ті з'єднання, які безпосередньо заходили в Курську область, це мотивовані воїни, це досвідчені бригади. І в такій маневреній війні вони на декілька рівнів вище, чим будь-які строковики, які можуть бути.
А як загалом на місцевих жителів впливає той факт, що війна тепер і на їхній території? Тому що є дуже багато людей, які звідти виїхали і зверталися до Путіна. Ми ж підтримували СВО, чому ви нас зараз не можете захистити? А ті, хто залишився, чи не виникає у них думок, що ця війна, вона тепер і у зворотньому процесі, це дорога з двостороннім рухом, і чи не почали вони задумуватися? Я думаю, ви знаєте, що їм поки що важко усвідомити те, що відбувається. Ось тому, що, знаєте, пройшло не так багато часу, там, другий тиждень. І тільки зараз, можливо, вони будуть приходити до тями і задавати це питання собі. Як так, що умовне СВО проходить в Курській області. Тому війна в Курській області, вона... надовго. Я думаю, що вона там до нашої перемоги. А авторитет Путіна у зв'язку із цим не підривається? Не падає він в очах місцевих мешканців? Я хочу сказати, що авторитет падає у очах полонених. Тому що насправді, звичайно, кожне питання, одне є таке питання, яке я питаю полонених, це те, що за кого вони голосували на виборах. І, звичайно, більшість каже, що за Путіна. І ось те, що зараз сталося, звичайно, люди... Ви розумієте, тут же ж кожна людина, те, що відбувається в масштабі, вона не завжди сприймає на свій рахунок. А коли це щось масштабне, як війна безпосередньо стосується тебе, то ти вже на ці події дивишся зовсім під іншим кутом. І, звичайно, ці люди зрозуміли, що, як, можливо, якби вони не голосували, а я просто хочу сказати, що призив на строкову службу в російській армії там, до 30 років. Тобто там вікова група людей від 18 до 30. І, можливо, вони тепер думають, чому вони голосували саме за Путіна, який розв'язав війну. Можливо, краще пізно, ніж ніколи, але нам би хотілося, щоб ці процеси і критичне мислення в росіян, вони прокидалися якомога швидше. Пане Богдане, вам дякуємо за те, що поділилися своїми враженнями і своїми думками. І, звісно, дякуємо за вашу роботу. Насправді розуміємо, наскільки вона складна. І дякуємо за те, що знайшли час долучитися сьогодні до нас. Богдан Попадін, документаліст і військовий журналіст, був із нами на зв'язку.